19 березня піротехнічним підрозділом Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирщини знищено 32 боєприпаси часів минулих війн, виявлених у лісосмузі поблизу Половецького. За часів Другої світової війни тут був аеродром, повідомляє ДСНС в Житомирській області. Про знахідку голові сільради, який викликав рятувальників, розповіли місцеві мисливці за металобрухтом. Знахідку піротехніки знищили у спеціально відведеному місці шляхом підриву. Водночас рятувальники застерігають у жодному разі не торкатись подібних знахідок, телефонувати до екстрених служб за номерами 101 і 102.